Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». Ми з вами пасемося, правда я ану від мене. Мало що бачу на телефоні, що я показую. Киш, взяла собою прутика, бо і тих малих ахламонів не можу ради їм дати. Вони тільки по мені скачуть, а пастися вони не хочуть йти. Киш від мене. О, туди. Ось так. То я взяла з собою прута і гоню від себе. Ось така в нас погода, хмари, сонячно. Там ще стільки снігу в нас на західній стороні. Сонце там менше світить, з тієї сторони вже снігу майже нема, десь не десь. А там снігу багато. Ось це мої кузульки-мазульки. Цю, вроді, мають приїхати забрати, оцю вредіну. А оця вредіна ще, оця мала. Ще не заказана. Так що ось такі діла. Кому треба ще кузульку. Ось, вона від моєї малишки. Ось. Зараз вона, якщо буде до мене сюди, ближче я вам покажу, котру вона. Кози пасуться в соснині. Лапка моя не хоче пастися, вона тільки похождає собі. О, це моя красуня вредна. Дивиться, де б я загавронилася, щоб вона носа в кишені всунула. Ось такі справи. Ну, нічого. Ось такі то діла. Так вони виходять в мене на прогулянку. Так, оце моя малишка. Вона дуже гарні дійки. Вона м'ягкодойна. У них всіх гарні дійки. І гарні вім'я. Вона має супер-пупер дійки. Пару раз подоїла. І вже видоїла все молоко, воно так грубо, як, я навіть не знаю, в мене такої, напевно, кози м'ягкодійної ще не було, щоб так грубо молоко настільки текло з дійок. Всі м'ягкодійні, всі легко дояться, але щоб так грубо йшло молоко, ще таке в мене не було. Дівчинки, ось вона в мене первородка, красуня. Ось. Мої красуньки. І вона в мене гуляє і козиця. Вона хоче до козла, а я не пускаю козла, не гоню, бо не хочу її ще покривати через те, що вона ще в мене, як сказати, не оброблена другий раз від глистів, від геневих печінкових. Іди сюди. Іди сюди до мене, не. Малишка, іди сюди. Не, малишка, не. Малишка! Малишку кликала, ви що, малишки? Малишка, йди сюди. Але вредні. Зараз красуня. Все, куриця, відійди. Та чекайте, бо ви мені року здесь те вредні. Так, відійди. Малиш, сідаю, все. Ті жаби скачуть тільки по мені. Куриця, де? Шоколадка. То що таке має бути? Все, тікайте. Все. Ось так. Ану, не битися, не скачи по ній, бо зараз получиш у хусті. Так само. Так, красуня, ходи сюди, малишка. Що, малишка, тільки облизуйся, га? Малишка, 70 кілограмів важить та малишка. Да, малишка? Що?
Любтіно сайкати. Ось таке в неї. В ім'я такої будови. Ось. Так що. Кому треба ще одну козичку? Поки ще є, кажіть. За номером можна за мною зв'язатися 098 97 41 650. Ще тільки ті казали, що вроді мають завтра приїхати забрати. Якщо не заберуть, то й буде друга на продаж. Довго чекати не буду. Так кажу, як є. Бо я вже чекала раз, більше ні. Ось такі то справи. Красуні мої. Так, відповідаю на запитання з коментаря. Шоколадка, прута, бач? З'їлися мушки, дід пасіться. На запитання з коментаря відповідаю. В кози одна ратиця довша другої. Ось, і вона через те стає весь час часто на коліна, не може ходити. Підріжте, ту підрізайте, ту не підрізайте. І вирівнюйте поступово, навіть якщо треба, кожен тиждень потрошки підрівнюєте, і все буде без проблем. Зараз ви не зможете так підрізати, але поступово можна. Від цього, да, може бути, що вона стає на коліна, бо їй незручно ходити. Одна ратиця вища, друга нижча, чи довша та коротша. І їй тягше ходити. Ось так що, ось такі справи. Так що треба, щоб були ратиці одинакові. Як обрізати? У мене на каналі я і мамині тваринки є. От навіть недавно відео було, як я. Там, вроді, заголовок, як я роблю педикюр і манікюр своїм козам. Вроді так. Ось. Там досить багато людей дивилися, великі перегляди порівняно до малого каналу. Ось. Так, щось таке діло. Заходьте, дивіться і обрізайте так, щоб було добре. Ось такі-то справи. Ось так вони. У мене пасуться мої козульки-мазульки, мої ригідзульки. Це в мене козлиська гонять покастрірувані. Це моя красунечка білобока, козулька. І он моя мандаринка. Це дві козички я оставляю собі. А дві є ото на продаж. Так що ось такі-то справи. Вже сніг майже у нас все зліз за ніч. Дощ пішов. Вночі дощ, вдень дощ. Питали, чи не холодно моїм козенятам, що я їх на сніг вигоню. Ні, не холодно їм. Все в них нормально, все в них прекрасно. Бігають, гріються, набігаються, прийдуть, сіна поїдять, молоком закусять і все прекрасно. Значить, ходять щось там, збирають кози собі. Та є тут таке. Ось такі-то справоньки в нас. Так ми пасемося, так ми прогулюємося. Що там нашу козу женеш, лучше б одихнула. Ну, я її одихаю, я вигнала, одихнула, колобки собі постояла, трошки пройшлася. Ну, це є нормально, пройтися, одихнути. Ніц тому нема. Це і козам здорово, бо вони пройдуться для кіз, які почали доїтися, що після окоту. Чим більше ходять, тим краще розвивається їхнє вім'я, бо кровообіг, молоко більше виробляється тоді, кров краще циркулірує. І наші козульки тоді гарно дояться. Ті, що кози ходять, вони дають більше молочка, бо вони роблять собі масаж. Ти що до мене лізеш, мавпа мала? Мазня мала? Мазня? Ай та. Малишка маленька. Ось такі справи. Так що, якось так. Зараз ще минут 15 походимо. Ну, куди ж ти на мене скачеш? Подивись, що вони поробили. Повителепували мене. Мусиш вдягатися, все старе, задріпане, бо прийдеш як свиня додому через тих козенят. О. Та й ото таке. А отако по жопі. А чого ти по ньому скачеш?
Я взяла доктора з собою, такого тоненького, щоб вам добре по жопі можна було дати, як ви вредні. Що ти вчишся дурного? Ось. Та й ото таке. Ті щось там глядять, збирають. Так, киш від мене. Киш, не вимащуйте мене. А хламонки малі. Киш, киш. Бігати, отуди го. Є корчі, ідіть скачіть по корчах, скільки влізе. Моя білобока сухеньке щось їсть. Якесь стебельце гризе. Ті пасуться. Ось так. А ходити козам корисно. У мене були роки, що я цілу зиму ходила. І навіть морозу до 10 градусів ми ходили з козами гуляти, як снігу не було багато. Вони вийдуть, погризуть соснинки, пройдуться. І вони здоровші, і мені веселіше. Пройшлася, прогулялася. Ось, ось такі то справи. А моя білобока? Ай, ви мої ахламончики. Добренько. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших всім новин. Всього самого найлучшого. Що, козьол? Що, козьол малий? Хочеш ямушка? Ти будеш їв? Не. Лапа, ти козеня чи що, лапа? Всі, тільки бігом, бо зараз всі побачать. Будуть зараз всі тут. Тільки, то, що ти мене кітна, то тобі я дозволяю. Ой. Вред робити. Так. Ото такі, ото такі, ото такі вредні, ото такі. А тако по хвості, а тако по хвості, а по хвості плутом, по хвості. О, все, повідгонила всіх від себе. Ага. Ага. Ну, дивися, вчепилася до неї, бо вона за козлами потім буде скакати. Малишка. Значить, така вредна. От вона хоче козла. Лапка, йди сюди до мене. На, лапка, йди сюди. Йди сюди до мене, лапка. Ходи, моя киця хороша. Ходи сюди. Малишка, будеш бита, бо я тобі дам козли зараз. Добренько, всього. Всім найкращого. Па-па.